Слава Україні! Друзі, я вам не скажу за всю Одесу, але я змушений говорити за деяких її представників, бо їхня поведінка заслуговує на обговорення. Що? Знімаєш, що у вас російська музика грає? У вас російська музика грає. Я на всяк випадок уточню. Тим, хто раптом рипнеться в коментарях про свободну страну і типу про право кожного слухати, що йому і де йому заманеться. По-перше, на дійсно вільну країну 24 лютого повномасштабно напав окупант, а по-друге, тримайте закон. Заборона російської музики в публічних місцях. Закон вступив в дію 7 жовтня 2022 року. Нагадаю, у нас сьогодні березень 2023-го. Чому це? Приміщення, я можу тут знімати. У вас грає російська музика. Чому у вас грає російська музика? А чому ви зараз на російську розмовляєте? Я вас не розумію. Давайте просто порахуємо, що наговорила проти себе ця продавчиня. По-перше, незнання закону про заборону музики агресора в публічному просторі. Друге, дівчина дійсно має право здійснювати фіксацію порушення в публічному місці. І нарешті третє, продавчиня була зобов'язана звернутися до клієнтки спершу саме українською мовою. Друзі, зараз не четверте, але воно дуже і дуже важливе. Для того, щоб цей випуск важливий, я вважаю, просунувся вгору, вліпіть йому смачнішу українську вподобайку або інтернаціонального лайкоса і прокоментуйте. Гримуча суміш для просування вгору. Друзі, також підпишіться на наш YouTube канал. Я вважаю, робимо правильну справу. І на наш Telegram канал, друзі, там будуть повні версії. От ви додивитесь до кінця і не пошкодуєте. Ви зі мною зараз розмовляєте російською. Ви мене обслуговуєте. Є закон, є мовний закон. Це з вами зрозуміло. А ви не знаєте про існування мовного закону, так? Ви не знаєте про існування мовного закону, і що це порушення? Я все знаю. Мені удобно говорити русскому, я живу в свободній країні. Друзі, я зроблю паузу, щоб порекомендувати вам сервіс, в якому ніколи, ну от ніколи ви не побачите подібного. Бо я вже не перший рік рекомендую всім автовласникам проукраїнський сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, де ви самостійно можете оформити автоцивілку онлайн, без дзвінків, агентів і переплат. А ті, хто досі має сумніви, я нагадаю, сервіс має дуже клієнтоорієнтовану службу підтримки. Якщо ви раптом зробили помилку в даних, це не проблема. Зверніться в підтримку сервісу, все оперативно виправлять. Також сервіс за вашим запитом без проблем може вам повернути гроші за страховку в повному обсязі до початку дії поліса. Та й загалом з будь-яких питань в процесі оформлення там вам точно допоможуть. Звертайтеся в онлайн-чат на сайті. Тому, друзі, економте час та гроші. Оформлюйте самостійно автоцивілку онлайн за 5 хвилин на Hotline Finance. Ну і куди ж без бонусу, друзі, за моїм традиційним промокодом NELOSI10. Ви гарантовано дістанете 10% знижки додаткової на будь-який поліс автоцивілки. Посилання та промокод традиційно в описі під відео і в закріпленому коментарі. Вашими словами, ви кажете, що ви не знаєте про мовний закон, а за це ви маєте заплатити штраф. Але далі, друзі, як ви вже прекрасно зрозуміли, було не все. Далі я вас хочу познайомити з дуже хорошою людиною, одеським активістом Дем'яном Ганулом. Я поясню, чому я особисто завжди йому дякую. І чому ви, я впевнений, далі захочете також йому подякувати. Дем'ян не шкодує свого часу, щоб реагувати на подібні події в Одесі. Бо він знає, що мова і українська позиція – це дуже і дуже важливо. Ось і цього разу він побачив це відео, дізнався, де ця пекарня, завітав туди у гості. І сталося диво. Я працівниця пекарні, відмовилась з клієнтом розмовляти на українській мові, на державній мові. Я прошу пробачення, визнаю свою провину, більше такого не повториться. Друзі, я вважаю, на наших очах
Просто твориться історія. Одеса все більше і більше розмовляє українською. І ця продавчиня, вона теж хотіла. Вона просто, знаєте, якось соромилася. І так приємно, що їй допомогли. От, знаєте, по-дружньому підказали. В знак подяки до Дем'яна я пропоную всім вам підписатися на його телеграм-канал. От він того вартий, там дуже багато цікавої інформації. Ви можете знайти посилання в описі під відео, ви можете в закріпленому коментарі або просто по QR-коду, який ви зараз бачите на екрані, і все. Але до того, друзі, це була просто розминка. Зараз приготуйте і бережіть свої вуха. Бо в мене вони реально зів'яли, коли я слухав ось це. А що ви скажете операторам? Що я вас попросила переключити пісні російського виконавця? Ну, не ущемляється. Ну, мені розказують, в моїй країні, я українець, що мені робити? Перезводіться, беру по-русски все життя. А я вам розповідаю, як вам говорити, чи я просто... Дивіться, ви їдете, ви мені зараз надаєте послугу, я маю, ви мене ущемляєте. Я маю слухати... Я би казав, це закази і брали. Я би просто відмінив, мені поїхав. Це знову Одеса. І це ще один в лапках знавець законів України та любитель руского музла. Дівчина тактовно і коректно попросила його вимкнути в салоні мову окупанта. І вона має на це повне право, бо закон забороняє водію таксі відтворювати в салоні музику чи інші звукові сигнали без згоди всіх пасажирів. Крапка. Але тут було не просто несприйняття української мови. Тут була особлива дичина. Так, а я не маю говорити в Україні, що я не хочу під час війни слухати від людей пісні, які, від яких летять ракети в мій будинок. Та ні, не летять, з Америки. А, з Америки летять? Ага. Я одне не розумію. Вже давно в Україні закрили російське телебачення, закрили навіть YouTube-канали топ-пропагандистів Кремля. Але такі, як цей таксист, вони навіть зараз примудряються знаходити і дивитися Соловйова і Раїсю один. Звичайно ж, в очікуванні освободітелей. Так, да, дуже цікаво. Тобто весь цей період летять ракети з Америки, так? Да? По нашим домам. Ага, в Маріуполі теж там в Америці, да, все це зробили. Буча теж, напевно, американці. Американці, да, всі вивезли всі стиральні машинки. Американці, да? Америка, вона всю життя з війни починає. А Росія не починає, ні? Тобто 24 лютого почалась з нами війна Америка, да, не Росія. Америка все своє время существування нападає на всі країни. Ага. За 50 років вона там 60-70 воїн устроїла. Росія на кого напала? А Росія не нападала в Сирії? Ні, не нападала. Сирія освободила від американців. А, освободила від американців. А нас вона теж звільнює, так, від американців? Так, я вважаю, так. А то чого, а чого ви не поїдете просто в Росію? З удовольствием. Весь мій випустили, я поїхав зараз. Мене ж не випускають. А, боже мій, який жаль. А ви кажете, що ви живете в своїй країні? Так, моє, але вона вже не моя. Ага. Давайте просто замислимося, скільки часу і можливостей втратила Україна від 1991 року. Десятиліттями наша влада толерувала і не звертала уваги на ось таких любителів руского міра. Щоб сьогодні побачити ось такий результат. Навіть після року повномасштабного вторгнення вони відкрито, не соромлячись, розписуються в своїй любові до окупанта, який століттями прагнув і досі прагне знищити українську націю. А так з 2014 року було дуже багато у вас часу, щоб виїхати. А, не у нас. Угу. Боже, як же ж ви тут виживаєте? Я навіть не знаю. Ну, вичити історію, то можна потрібно. А можливо, вам трошки краще більше треба прочитати про історію своєї країни. І тоді, можливо, у вас не буде питань, чого такі люди, як я. Бандера герой. Звісно, герой. Україну, в принципі, вбивати нічого немає. Українців вбивав, так? Це вам Путін розказав особисто? Ви що, в школі не вчились, ніде. А ви де вчились, розкажіть? Гімназія, учись. Боже, яке співпадіння, я теж в гімназії.
Два дні двиготіла Одеса. Та що там Одеса? Вся Україна від цієї історії. Компанія з таксі-сервісу моментально звільнила цього рускоміровця. Водія було звільнено, і в відділі якості мені сказали, що він вів себе досить таки агресивно та не йшов навіть з ними на контакт. Але ж ми всі прекрасно розуміли, так просто його відпускати не можна. І тут знову до справи взявся Дем'ян Ганул. Людина потенційно налаштована вороже до України, і цілком можливо, що він може або співпрацювати з ворогом, або бути якимось коригувальником, чи надавати якусь певну інформацію спецслужбам Російської Федерації. Правоохоронна система дуже добра, але вона загружена, і коли є резонанс в сумі з правоохоронною системою, це така найкраща суміш. Він передав про нього інформацію куди треба, і ось вам, друзі, результат. Ось він наш герой, ось він у формі охоронця, ось він кудись цілиться. Мабуть, війська НАТО вже впіймав на мушку, а ось і біцуха героя. І ось такі фізичні можливості пропадають. Його дуже шукала СБУ, але першим знайшов військомат. І наш герой помандрував до війська, де його там точно переконають, що ніяка Америка не бомбить Україну. Я знаю, знаю, зараз тут почнеться шквал коментарів. А навіщо ви армію дискредитуєте? А це ганьба, армія не покарання, а він же там буде коригувальником вогню. Друзі, стисло, в армії пообіцяли, зброю йому до рук не даватимуть. Якщо йому в руки не даватимуть також і смартфон, то це ще краще. А якщо він там буде орудувати лише саперною лопаткою, то я взагалі бачу в цьому лише користь. І попри це все, я хочу підтримати Одесу і одеситів. Я точно знаю, що таких, як той таксист, в Одесі небагато. Я точно знаю, що переважна більшість одеситів – це патріоти свого міста і України. І як доказ, відео наступної поїздки героїв відео Юлії вже після цього скандалу. І знову таксист, але відчуйте, як то кажуть в Одесі, дві великі різниці.